До страйку гірників шахти імені Капустіна сьогодні приєдналися працівники ще трьох шахт державного підприємства «Лисичанськвугілля». Гірники о пів на 16 перекрили дорогу на вулиці Першотравнева, що веде на Пролетарський міст. Акція тривала 2 години. Тим часом 11-ту добу в забої залишаються страйкувати 15 гірників шахти імені Капустіна. Сьогодні до них спустився директор департаменту вугільно-промислового комплексу «Міненерговугілля» Олександр Владиченко. Подробиці в сюжеті. 16 година, вулиця Першотравнева в Лисичанську. Пішохідним переходом без зупину ходять гірники держпідприємства «Лисичанськвугілля». Ми розуміємо, що ми створюємо неудобства для водителів, для дальнобойщиків, для жителів міста. Але у нас не залишається більше ніяких мір воздействия для того, щоб нас дійсно обратили і як можна швидше вирішили проблеми трудових колективів. За словами заступника начальника патрульної поліції міста Лисичанськ Миколи Кононова, на дорозі страйкувало з півсотні працівників 4 шахт. Ми вже організували дорожній рух об'їзд даного перекриття. Ми забезпечуємо, підтягнули сюди допоміжні сили екіпажів патрульної поліції, забезпечуємо громадський порядок. Також ми заздалегідь зупиняємо грузові транспортні засоби, щоб не спричиняти тут заторів. Кількома годинами раніше о 14-й на шахту Капустіна з Києва приїхав директор департаменту вугільно-промислового комплексу «Міненерговугілля» Олександр Владиченко. Згодом той спустився у забій, аби повідомити гірникам про виплати заборгованої зарплатні. Як повідомили в «Міненерговугілля» на інформаційний запит журналістів нашого каналу, станом на 26 жовтня працівникам «Лисичанськвугілля» заборгували понад 102 мільйони гривень. На заседании Кабинета министров было принято решение выделить 300 миллионов гривен. На настоящий момент оформляются все соответствующие документы для того, чтобы на этой неделе 300 миллионов пошло на выплату заработной платы шахтерам. По этому конкретному предприятию питание будет решено тогда, когда Минфин даст разъяснение, на какие це на поточну заробітну плату, чи це є і погашення заробітної плати. Якщо поточне і погашення, це ну, мільйонів, я думаю, там 25, а то може більше. Якщо закладаються кошти на держпідтримку на 19 рік в меншому об'ємі, ніж зараз, в 18 році, то зрозуміло, що ситуація в вугільній галузі тільки буде погіршуватись і конфлікти будуть наростати. За словами Олександра Владиченка, в Міністерстві енергетики зараз розглядають ще одну вимогу страйкарів – звільнення з посади гендиректора «Лисичанськвугілля» Валентина Кисельова. Ми як департамент написали службову записку, щоб підізвати виконуючого обов'язки генерального директора з відрядження. Ну, судьбу я його не знаю. Як хто має писати цю службову записку? Службову записку – це є у нас держсекретар і міністр. На сьогодні у забої лишаються страйкувати 15 гірників шахти імені Капустіна з 33. Вони під землею 11-ту добу. 29 жовтня по обіді піднявся на поверхню 25-річний Віктор Самотей. Страйкувати, за його словами, припинив через погане самопочуття. Не дуже добре себе почував, хлопці сказали, йди на гору. Ну вот и пошел. Врач был на поверхности. Вчера я себя нормально чувствовал. Жалобы у него на боль в горле при глотании, слабость при осмотре давления 150-90, температура 37, 36,7. В принципе, самочувствие хорошее, удовлетворительное состояние. От предложенной помощи и дальнейшей госпитализации в больницу он отказался. Завтра и післязавтра в Києві будуть проводитись акції протесту на підтримку гірників з Лисичанськвугілля. В Кривому Розі гірники завтра розпочнуть також акцію протесту. Мені відомо, що мають поставити намет біля міської адміністрації. За словами Михайла Волинця, акція безстрокова. Гірники страйкуватимуть, доки їм не виплатять усю заборговану зарплату. В Лисичанськвугіллі загалом працює понад 3,5 тисячі людей.